230 квадратних метрів з критим гаражем. Це у нас будинок в Ірпіні у котеджному містечку з ремонтом повністю. Дивіться, ось так виглядає наш велетень. Дуже просторий, великий, велика тераса, вихід з кухні-вітальні. Є у нас гараж, що немаловажно, і ви частенько запитуєте, а де ж гаражі. Є у нас в цьому будинку гараж, тому, нагадаю, це у нас Ірпінь. Кому цікавий будинок з ремонтом та технікою в гарній локації на закритій території, дивіться, в'їзд у нас, і парковка, і ось такий ось гараж. Опа! Тому телефонуйте, хто цікавиться таким будинком.